Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Ідіть, ви хоті витрачити собі соку зберете. Не торши, все кров'ї, не пий же крові, сестреньки, молей. Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така? Я Славка і села. А, от ти хто. Я від старих людей про мамок чув не раз, але ще сам зроду не бачив. А бачити хочу. А чому ж би? То що ти? Зовсім така, як дівчина? Ба ні. Хоч і як пан. Ой, руки білі. І сама тоненька, і якось убрана по-ненацьки. А чому це в тебе очі не зелені? Та ні. Тепер зелені. А були як небо. Сині. О, тепер вже сив, як та як хмара. Ні. Здається, чорні. Чи може карі. Ти так і дивна. Чи ж гарна я тобі? Звідки я знаю? А хто ж ти знає? Таке ти знаєш. Чого ж цього не можна запитати? От бачиш, там питає дикарожа. Чи я хороша? А я самі киваю верховітті. Найкраща у світі. А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе та й годі. Німого в лісі нас нема нічого. Чи ти давно сидиш у лісі? Я з рону не виходила, ще з нього. А ти давно живеш на світі? Справді, ніколи я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди. А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш? Маю. Я лісовик. Я зву його дідусю. А він мене дитинку, а водою. Так хто ж він, дід чи батько? Я не знаю. Хіба не все одно? Чудні ви тут у лісі. Хто ж тобі тут мати, чи баба, чи як же вас зовуть? Мені здається часом, що вода ота стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохлом м'якеньким установила для мене ложе. Ти там не зимувала? А що ж ти там робила цілу зиму? Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить ліс, під озеро, очерет, барбари піло все. Засни, засни, і снилися мені в собі лісни. На світ висяли ясні самоцвіти. Стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тихі, ніжні зорі стали мені. Білі, непрозорі, клалися на мене. Білі, чисто попід наметом. Ясне на листо з кришталю грає і ляхті усюди. Я спала. Дихали так вільно груди. Нові весна, рожеві і латки легенькі обтували мережки. І мої ткали золото-блакитні. Спокійні, тихі, не такі, як літні. Як ти говориш? Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Я люблю цю Пасху.
колективів Дубов'язівської селищної ради, розвитку театрального мистецтва і підвищення його ролі у формуванні естетичних смаків та уподобань населення. Людину завжди вирізняло з-поміж себе, з-поміж інших істот глибоке світовідчуття та потяг до прекрасного. Адже не лише турботами про хліб насущний живе людина. Її душа прагне яскравих вражень, видовищ, естетичної насолоди. Задовольнити ці потреби покликаний театр. З 1962 року щорічно 27 березня святкується Міжнародний день театру. Це не просто професійне свято майстрів сцени, це свято мільйонів шанувальників цього жанру мистецтва. Тож, переддень Міжнародного дня театру щиро вітаємо всіх з цим прекрасним святом. Від усього серця бажаємо вам натхнення, втілення творчих задумів та вдалих виступів усім учасникам сьогоднішнього фестивалю. До вітального слова запрошується заступник селищного голови Олена Григорівна Бохан. Доброго дня всім присутнім, всім учасникам, гостям. Сьогодні вдруге на теренах Дубов'язівської громади відбувається такий масштабний захід. Різнопланові заходи, але вони цікаві. Саме сьогодні на сцені буде панувати дух театру, дух мистецтва. Буде відбуватися рух уперед. І тому сьогодні переможуть у нас таланти, творчість, креативність, обдарованість. І саме головне, те, що ми з вами зберігаємо наші культурні національні традиції. Ми вчимо молодь, ми передаємо свій досвід. І тому переддень Міжнародного свята День театру я хочу побажати вам всього самого найкращого – здоров'я, успіхів, творчості, злетів, які будуть тільки вас підносити на новий рівень, щоб все збулося в ваших сім'ях, добробуту і всього самого найкращого. Дякуємо за прекрасні слова. Шановні друзі, ми розпочинаємо фестиваль та запрошуємо ведучих на сцену. Зустрічайте оплесками! Вітаємо вас в цій прекрасній залі на селищному фестивалі драматичних колективів «Театральна веселка». Бажаємо всім натхнення та творчої наснаги. Учасники сьогоднішнього фестивалю – справжні шанувальники театрального мистецтва. Вони всі дуже хвилюються. Отже, підтримайте їх щирими посмішками та дружніми оплесками. Запрошуємо на сцену дитячий драматичний колектив Красненського сільського будинку культури «Телепат», керівник Тетяна Осадча. В кишені, без мороки. Ау!
власних задатків. Автор вказує на властиві їй благородне прагнення покидків і думок молодих. В середині літа вона зацвітає. Комахи погано відвідують її квітки. У них немає ні нектару, ні достатку молоду. Уляна – образ недоленої людини. Його садять навесні. Перед посадкою бульби пророщують у світлому приміщенні. Ти не так хворий, бува? Чи не готовий відповідати? Готовий, а можна інший образ? Давай. Олексій для Уляни – милий ідеал. Від природи Олексій обдарований живим розумом. Восени він відкладає яйця в кухню, сплетений з тонкої павутини. Кохан він кладе в затишних місцях під таньками і камінням. Зовні Уляна крупніша самця. Ні-ні, я просто свого батька готував. Ну давай про Павла, про Канцюку. Постать Павла Канцюку в дворі є повним тілом, що крикало скою. При литці шкіра сходить одним шматком. Він пересувається, звиваючись по землі. Отруйність особи загально відома. Досить, сідай! Ну, дружила, думки на відстані! Ось тобі телепатія, ось тобі 12 телепатія, ось тобі! Зустрічайте! Дитячий драматичний колектив Курилівського будинку культури. Знімається кіно. Керівник Олена Коновалова. Так, всі на майданчик! Всі на майданчик! Так, один, два, три. Де мати? Вона гримується. Ну чекати не будемо. Значить, об'ясняю сцену. Герой! Я тут. Герой, у вас попадає куля, ви вмираєте, кличете матір. Матір! Де ця мати? Тут кая. Хай Бог милує. Оце мальва. Так, мати, ваш син вмирає. Ви кличете лікаря. Лікар? Тут. Лікар констатує смерть. Санітари? Тут. Звете санітарів, санітарі виносять тіло. Все. Сцена знята. Зрозуміло? Давайте швиденько все знімемо і по домівках. Все. Поїхали. Камера готова? Сцена перша, то ви перший. Привіт. У мене попала куля, я вмираю. Мам! Це мій син. Здається, він помер. Лікарю. Що таке? Та ось, врізав дуба. Ну, стопудово. Санітари відносіть. Такий молодий, а помер. Стоп. Ні, ну що це таке? Що це таке? Де переживання вам? Де система Станіславського, Немировича Данченка? Ви не вчили взагалі? Я тут дивлюсь, наче взагалі без освіти. Курильського ведука. Ви вмикав, воно видно. Герой, у вас попала куля 45-го калібру. Вам больно, ви страдаєте. Покажіть це. Мати, у вас вбили єдиного сина. А ви не пролили сльозинки. Ну що це таке? Лікарю, ну ви ж теж людина. Поспівчувайте, мадам. Санітари, ви зрозуміли? Зрозуміли. Давайте ще раз, але з переживаннями, так, щоб було як видно, що ви актори. А не що-нібудь. Поїхали. Ще раз. Сцена перша, дудель другий. О, Боже. Мене попала куля. 45-го калібру. Невже мені не побачити сонечко? Бігати по травісті. Не пити пива! Мамо! Я вмираю. Синко! Ні! Лікарю, допоможіть! Здається, ми його втрачаємо. Папу, викинь на діло! Санітари, візьміть
ви тут розвели? Ми знімаємо фільм не для Емо, зрозумійте. Мат, ну що ви розвивілись, наче зроду не будете народжуватися. Герой, ну ви ж таки герой. Ну покажіть свою мужність, витривалість, як ви стійко переносите біль. Лікар, ну що за істерика? Ви ж тих трупів бачили і перебачили. Санітар, ви зрозуміли? Давайте ще раз. Але давайте так, живіше, веселіше. Все-таки з оптимізмом закинь. Ну не перетворюємо ми все таку величезну трагедію. Знімаємо нормальний фільм. Бойовик. Веселий. Поїхали ще раз. Це на перша думальна пісня. Здорово. Коротше, чуваки, тема така. У мене шмальнули. Я вмираю. Ма, де ти там власне? Де ти не? Привіт, синок, а чого ти розлігся? Вмирай. Ладно, слухай анекдот. Лікарю, чи стоїш? Приєднуйся. Привіт, помираєш. Ну, тут не такий дорог. Санітари віднесіть. Ось дорога, бабний лікар Європа. Такий молодий. А помер, от моя дія. Стоп-стоп-стоп-стоп, ну це взагалі якийсь балаган. Ну ви собі не бачили збоку. Ваші руки просто жахливі. Я на вас плівку витрачаю дорогоцінну. Кодак, американці, вона купляється за долари. Давайте все так само, тільки вдвічі швидше. Живіше, зрозуміли? Поїхали. Це на перше таке. Куля, вмирай, мама. Лікарі, місяць, що ти? Що ви дивитесь? Ви три рази санітарі. Такий молодий, а помер. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це нікуди не піде. Не піде. Ви жахливі, ви рухаєтесь просто жахливо. Це нема ніякої пластики, динаміки ніякої нема. Ви коли-небудь балеті були? Ні. Не були? Хто не був? Ви по телевізору бачили, як люди рухаються пластично, елегантно. От давайте і ми так зробимо. Як в балеті, розумієте? Щоб чи так благородно було, чинно. Зробимо чи ні? Так, поїхали. Камера готова? Готова. Сцена перша, дубль п'ятий. Такий фільм ми не продамо. Не куплять у нас такого кіно. Ви розумієте? Зараз що? Цим давайте любов, еротику. Так що давайте спробуємо, знімемо отак по-сучасному, як у телесеріалу. Ну ви дивите телесеріал? Хтось дивиться там, буде після 12. Давайте так по-сучасному, по-модному зробимо, щоб ми могли цей фільм продати, щоб він мав популярність. Розуміли? Камера готова? Це, давайте ще раз. Це на перша дубель шостий. А, в мене попала куля. Хочеш покажу? Ні? Ну тоді я вмираю. Ма, живіть. Вау, невже це мій син? Що з тобою? Вмираю. Ну, а може ще ні? На жаль. Добре, покличу лікаря. Лікарю, чого стоїш? Сюди йди. Я тут, мадам. Мій син, на жаль, помер. Допоможіть мені. І з задоволенням, мадам. Санітари. Вау, такий молодий. А помер. А давай сядьте вам. Давай. За що ж це таке? Що ж ви робите? Скільки я з вами вбитиму, що це ви з вашою грою? Ну хіба так можна грати? Скільки вже кийду?
О, ні! Хто нам бабки заплатить? Подожди, подожди! Санітар, віднесіть тіло. Стоп! Знято? Знято! Слава тобі, Господи! Нарешті віднесіть тіло. Ми запрошуємо до участі у фестивалі дорослі драматичні колективи. Зустрічайте! На сцені драматичний колектив Салтикільського сільського клубу. Сільські замальовки. Керівник Оля Крутась. Микола! Микола! Де ж ти подівся? Хоч би ж дров нарубав. Завтра ж таке велике свято. Микола! Микола! Та де ж він дівся? О, вийшла, вийшла тихоня. Чого ви репетуєте, Палашко? Навіщо вам той Микола? Та хотіла, щоб дров нарубав. А я бачила, що до вас молодий кавалер ходить. Молодий, та ще й зелений. Ой, приходив. Молодий та красивий же ж такий. Отож, лежу я на печі. Коли двері стук-стук, я відкриваю заходи. Молодий такий, гарний, і каже, та пройшов так, подивився і каже, бабці, по нашому плану, через вашу хату так прямо буде йти железна дорога. А ви йому що? А що я? Що я? Я йому так прямо і кажу, синок, якщо ти думаєш, що я, стара жінка, та за кожним поїздом буду злазити, вилазити з печі, та відкривати, відкривати йому двері, ти глибоко ошибаєшся. Так ото пішов, мабуть, передумав, ви ж не приходив. Ой, Паланч, я вам так скажу. Пройшли вода, як вода. Ми вже з вами, не ті красуні, що були раніше. Та й здоров'я підкачує, які там уже кавалери. Так таке. Кумо, я чула, що ви так крепко хворієте. Ой, кума, хворію, хворію, отож мене поперек болить і крижі мене болять. А ще я так хроплю, що вся сім'я страдає, шибки вискакують. Ну, думаю, що ж мучиться, пойду полічусь. Нашла я по газеті лікаря нового. Називається, знаєте, як він називається? Зараз я подивіться, вспомню. Екстрасекс. Ну і пішла ж я до нього. Прийшла, він мені каже. Зараз хропіння лічить по новому методу. Нема там нічого страшного. Приходиш, платиш гроші, сідаєш, він тобі дає два проводки, включає вільник і все. І не хропиш, ви не І що вам дали оці два проводки? Та я ще до них не дійшла. Я ще крижі лічу поперек. Оце ж ходила в больницю, сиділа в черзі, такого наслухалась, надивилась, так бідні люди страдають, так страдають і хворіють. Сиділа возле мене одна жіночка в черзі за мною. Я ж перша, вона за мною. І розказує, така в неї хвороба страшна, така страшна, бідолашна. Оце каже, лягаю спати, моє тіло лежить, а душа гасає. Так бере і гасає? Гасає, гасає. Оце каже, пройшла з роботи, попоралась по господарству, подоїла корову, погодувала свиней і лягла спочити. Отож вона собі лежить, а та душа думає, навірно, вже ж до ранку. Тільки фіг зробила. І пошла по селі. А як у досвіта та душа надумала свернутися, а до тіла хтось навідувався. Та ще й попользувався. Проснулась, а на столі лежить 5 гривень і стоїть по бутилці. Ой, Боже, так люди хворіють. Так їх шкода. А мене ж також радикуліт прихопив. Ви знаєте, кума, я ото чула з радикуліту п'ятку вимагаю. Брехняку, брехняку. Попросила я свого кума наловити п'ятку. Наловив він мені.
цілу баночку з-під консервів. Я ж ту баночку і з'їла. І що думаєте, помогло? Та нічогісінько не помогло. Такі зараза живучі штуки, оце як кашляну, так і відхаркуються. Як кашляну, так і відхаркуються. Ой, кумайки ж ви дурні та нерозумні. Та нащо ж ви їх усі упарили? Їх же ж треба по рецепту. Так хіба ж я знаю? І чого ж ви з мене смієтеся? А я ж кума ото пішла пройти медкомісію, хотіла влаштуватися на роботу. Іду так по коридору, ж така іду, а за мене вчепилось якесь патлате хамло. І говорить: «Аго, чувіха!» Я ж так до нього, а він: «А у вас спін є? Скажи, кума, що йому казати». «Скажи, що є? Начнеш просити». «Скажи, що нема? Скажи, що воно таке за село, що й цього нема». Я так постояла, подивилась на нього і кажу: «Є. Всього два мішки. І держимо для себе на семена. Так що можеш не просити». «Ой, кума, ви так розумно поступили? Молодець, молодець». «Ой, кума, а що ви зараз висіваєте?» «Зараз же ж он така на дворі погода. Я висіваю помідори». Та по радіо поприхницю почула, як один чоловік розказував, що по новому методу, коли посадиш помідори, вони підростають, зеленіють, потім роздягаєшся і гола, як мати народила отам, ходиш по городу. Помідори, як подивляться, відразу почервоніють». «Ну що, кума, ходили?» «Ходила, як мати народила, ходила. Помідори нічого, залишились зеленими. Ну а гірочки повитягувались, ось таке є». «Ой, кума, я ж не маю такого насіння, ви ж там чуть-чуть придержіть мені на семено. Я ж ото все хворію, те ж ходила в поліклініку, заходжу, а жіночка мені каже в реєстратурі: «Ідіть до невропатолога». Я ж пішла, заходжу в кабінет, кажу йому: «Добрий день», він мені каже: «Добрий день», посадив мене в крісло, тоді взяв якийсь молоточок, отак крутив, він, тоді я: «Де смінко? Мам, ти два глупана, як відскочить». Я як заплачу: «Мама моя рідна, та що ж ти робиш? Та за що ж ти мене обижаєш до тебе, як до людини? Добрий день, а ти мені оце таки такого наробив». «Ой, кума, вискочила з того кабінету, да пішла до терапевта». Заходжу я до терапевта, а він такий здоровий, як я, і каже мені: «Роздягайтесь». «Ну що, розділись?» «Ой, кума, розділась». «Повністю?» «Повністю. Ну я повністю, а не там ще стоїть і так хочеться». «Скидай майку». «Да скину, держу ж так, держу, думаю, чужі ж люди, ще вкрадуть». А він на мене: «Ложись, там є така кушеточка, я ж лягла ж на ту кушетку та до самої стіночки». А він починає: «Чо так далеко?» Як: «Здрасте, а ти де ляжеш?» Ой, вискочила я з того кабінету, а навпроти ще один не підписаний. Я забігаю в той кабінет, а жіночка мені зразу: «Ложитесь на крісло». Ума, я гляну, а там якась молодячка, а ще й старілочка. Я вискочила з тої поліклініки. Так я, кума, без трусів додому прийшла з комісії. Кума, забулась там. Яка ти нерозумна? То ж не молодячка, то ж крісло електрично-гінекологічне. Так хто його там знає, яке воно там? То ж ви не до того лікаря, то ж ви до гінеколога втрапили. Або ж ото частіше ходив, так знав би. А я ж також вирішила пройти медкомісію, заходжу в поліклініку, іду до реєстратури, там жіночка сидить за віконечком і говорить: «Ідіть до окуліста». Ну я ж заходжу до окуліста, там такий мужичок малесенький, до мене зразу: «Сідайте на стільчики». Я так зразу сіла ж, а він, наче перед кимось услуговуючись, побіг до стінки. А на стінці ті плакати якісь, а на тому плакатику і буковки, і колески. Одне велике, друге маленьке. Він так до стіночки підбіг і
казочку на мене. Читайте. Я ж так встаю і кажу: «Е, голубе мій, це ж скільки треба вчитися, щоб буков не знати. І ти думаєш, що я, стара жінка, приїхала там із села і буду тобі читати?» Він до мене підбігає так: «Сідайте, сідайте». Я ж сіла, він знов до плакатиків біжить і говорить: «Читайте». Я кажу: «Та де читати?» Він: «Внизу читати». Я: «Внизу читати?» А око закривали? Та оце ж я ж закрила око і так дивлюсь унизу і читаю. Типографія, Міністерство здравоохранення, тираж, 15 ООО, воно бідненьке, на мене як подивиться. І говорю: «Свободним». Оце така сума мене була медсовісія. А як же ж ваша медколіка? У вас же ж і ручечки трусяться. Ну, ладно, я в пекарню встроїлась на роботу. І що ж ви там робите в пекарні з такими руками? Буду калачі маком посипати. А я в бізнес подалася. Який кумар? Навчилася грати карти і доміно. Кумар, чи то бізнес? Ми сходимо на гурток танців. І що ви там робите? Танцюємо, ну що ми робимо? Хочете, я вас навчу? А ви ж навчите. Ну, дивіться, ложіть так мені руки, і отак підстрибуйте. Стояла собі кобила, відганяли би руки. Як би вона дівка була, то б муха відганяли би руки. Ми супер бабусі, тобто ансамбль ногу свело. Ми вже реп танцюємо. Бабусі, до репу становись. Раз, два. Голуба мій кучерявий, музику врубай. Thank you.
сцену запрошується драматичний колектив «Конварія» Шпотівського сільського будинку культури. Косенко, жартівниця, керівник Олена Косенко. Можна.
ще подавишся. Омерочку, а якщо ти мене любиш, як отого вареника в сметані, то зараз же присягнися мені, що ніколи нікому нічого не скажеш. Ніколи нікому нічого не скажу. Стривай. А що саме ти не скажеш? Ти звідки мені? Так от стій і слухай. Ой. Значить так, вставай на коліна, піднімай руку вгору і проказуй за мною. Я Оверко, батька як звали? Я Оверко, батька як звали? Та я питаю батька твого, як звали? А, мого, Юхи. А фамілія як? Що? Ну прізвище ваше як? А, не до те. Боже, воно й видно. То зробити. Проказуй. Я Оверко Юхимович Недотепа. Я Оверко Юхимович Недотепа. Присягаюся панночці. Присягаюся панночці. Любові Кириловні Зозулі. Любові Кириловні Зозулі. Підніми вище руку. Підніми вище руку. Я тобі кажу, руку вище підніми. А. Проказуй далі. Присягаюся панночці, щиро і вірно служити. Щиро і вірно служити. І зробити все. Зробити все. Аби вона знову стала. Аби вона з роду встала. Знову стала веселою. Стала веселою. Щасливою. І щасливою. Такою, як вона була до того. А як колись була до того. Добре, кінець. Опускай руку. Опускай руку. Я тобі кажу, досить вставай, опускай руки. Піднімайся. Моя Боже, аж у тебе. Слухай, Верочко, сьогодні до мене має приїхати прийти жених з вами. Тут радість-то яка. А що ти так зрадів? Ти то не заміж. Оверочку, а що ти так радишся? На твоєму весіллі, на моєму весіллі тобі навряд чи чарчина перепаде. А я... заміж я не збираюся. А тоді жених для чого? Я ж тобі кажу, треба того жениха якось спровадити. Здихатися якось, розумієш? Ти який-то, ми його за хвоста та вовчали. Ага, а якщо моя матінка тебе за хвоста та вовчали? Вовчанку я не дуже його. Слухай, Оверочку, слухай, а якщо ти перетягнешся панночкою, а? Я панночка? Так. Ти ну вище. Ну а що, подивися, Оверочку, подивися. Вусів у тебе немає. Помилу. Перетягнемо тебе панночкою і вийдеш буцімто, я це ти, а тобто, ти це я. Тобто ви це я, щоб я це ви? Якесь воно? Ні, не. Ну чого ти боїшся? Та боя, скажи мені. А як отой ваш жених на мене впив? Та ну як же він вам, пана, ці викуток тим, га? А от отак і впив. Та ні, не посмій, Оверочку. Я тобі за це подарую шапку, смужку і пояс. Шапку? Син? І пояс? Червоно. Пояс. Так, іди сюди. А хто тільки на мені ось зараз присягався щиро і вірно служити? А ти знаєш, що роблять з тими, хто присягу нарушав? І що? В арештарку. Мене в арештарку. Так, тебе зараз же покличу. Комісара за такенною шаблюкою. І він тебе спочатку в арештарку, а потім на каторжні роботи засунуть. О, лятуйте, люди добрі, а! Не кричи. Так, а я в арештарку. Отож, отож, вибирай. Або панночкою задягаєшся, або в арештарку. То уж краще панночкою, чим в арештарку. Ой, ой, гарний. Значить, слухай, я тебе навчу, як тебе з паничем поводити треба. Значить, якщо панич підійде до тебе і привітається, то ти присядь, то хто й кажи «Бонжур!» Глядиш, не впади тільки. «Бонжур!» Добре, молодець. А потім паниш піде до тебе і протягне ручку поцілувати, а ти скажеш «Мерсі!» «Мерсю!» Молодець. Ну, а потім заведеш з ним розмову, ну, там, про врожай, про погоду. Ну, що він любить, що він там їсть, розумієш? Боже, Оверочку, ховайся хтось! А куди йшла, мій? А ось сюди, бабу! Куди, ну, мій? Давай, горі! Чи нема нікого? А ви, напевно, наймичка. Я наймичка, а ви, шановна, хто будете? А я Степана Микитина Трохименко, сусідка ваша і майбутня сваха ваших хазяїнів. А де пані? Та вдома. А що ж вони роблять? Панна старша сплять, а панночка в горницях у мух ловлять. Як
так муху ловить. А отак. Спіймає муху. Крильце її відірве, пустить по столу і дивиться, як то муха по столу без крилиць стрибає. Ай-яй-яй, бідна муха. Ой, не кажіть, а ще тим панночкам від безділля робити, тільки мухи ловити. А так і забава, і доказ чуйної душі. Чи не повернути мені назад? Стривайте, стривайте, куди ж ви? Я зараз панночку покличу, стривайте. Стривайте ви, стривайте. Ви краще скажіть, а як ця панночка? Хоч гарна. Ну, гарна тільки, ну, не вам сказано. У неї трохи ніс на картоплі розкидається. Ніс картоплі? Значить гарно. А що ще в неї гарного? Ну, ще вони у нас того, стрижені. Стрижені? Да, вона на себе каже, що вона ото якась... Анархістка. Та ні, не анархістка. Оця як суфра. Ні, не так. Мега. Мегалістка, згадала. Як я? А, зрозуміло, нігілістка. А що воно таке? Та ото вони на себе кажуть, що вони там якісь там мегалістка якась там. О, Боже. Ой, а ось і панночка йдуть. Що за мавпа? Родилася, приснилася, зроби такого не бачила. І чого вона мене так витрущилась? Мабуть, треба познайомитись з майбутньою невісткою. Я Секлета Микино Трохименко, ваша майбутня сваха. Мерсю. Прийшла познайомитись з вами. Що ви кажете? Бонжур, кажу. Що-що? У вас образування не підходить. Бонжур, це я так вітаюся, не пам'ятаю. А, зрозуміло. Це ви здоровкаєтесь по-французьку. От тож. А чого так пізно? Ну так і кажуть, бонжур, значить. Присідайте. Та ні, мабуть, я тея. Сідайте, я вам покажу. Та обережно, дитина, ухисили у ваші панночки. Мерсюкайте мене ручку. Ні за що. Ох і ручка цієї пані, не вже вона свинушнику тут уже чистила. Мерсюкайте, мені треба вам сказати мерсю, а як же буду я вам казати мерсю, як ви мені ручку не мерсюкаєте? Ні за що, дитино, я ніколи не мерсюкала і не буду мерсюкати, на краще мої, вона і то чистіша за вашу. Кушайте на здоров'я. Спасибі. Мені вже пора. Сідайте, пора. А зараз будемо, панечі, проснутися. І що? Будемо чай пити з оселедцями. Я? Чай з оселедцями? То ви зробили не пили чай з оселедцями? Ні! Куди буде, ви народилися. А ви знаєте, яка смакота? Чай солодкий, а оселедці солодкі. Ну чим не смак, а? А мені вже нудно, мені вже... Та сядьте, я вам кажу. Не смикайте, дитино, бо ви мені печінку одів'єте. А як у вас погода? Погода в мене на душі. І грім, і блискавка, і молнія. А що ви любите? Я люблю все, крім дурних панночок. А я люблю кашу із салом гречаним. А квашу ще. Ви знаєте, як кухарка у нас квашу готує? Ой, мені вже живіт розболівся. Та сядьте, де там? Пустіть мене, вона живі живіта кашу. А як же свати? А як же женихання? Ну що? А де наша панночка? Обігла живі спадила. Та ти що? Ну і добре. А мама скажемо, що сонце є літня. Запрошуємо на сцену драматичний колектив Красненського сільського будинку культури. Осадча спортзал. Керівник Тетяна Осадча. Так, дівчата, до нас зараз приїдуть з адміністрації, і ми повинні всім показати, що ми гарна спортивна команда. Ви мовчіть, говоритиму я. Так, тягли животи, ідуть, струнко! Доброго дня. Доброго дня.
здається, двері у вас непогані. У нас якого селі немає, так? Не могли б ви нам їх віддати? Починається! Знаєте, у нас усе нормально. Просто нам треба. Нам треба допомогти відремонтувати спортзали все. Ви знаєте, у нас крім чоловічої футбольної команди, ще є унікальна жіноча, яка займається всіма видами спорту. Цікаво, цікаво. І коли ж була утворена ця ваша унікальна команда? Учора, якраз учора ми зібралися. Як учора? Учора. Ну як учора? Знаєте, учора якраз ми відсвяткували 5 років з дня утворення, так? Дуже цікаво. І що ж вміє ваша унікальна жіноча команда? Ми можемо кожна по 100 разів піджатися від полу. Дівчата, у форльожа прийнять. Стоп! Стоп! Забрите, нічого не робіть. Знаєте, просто у нас... Ввечері ось ще припруться. Уночі дуже серйозна гра. І знаєте, нашій команді треба дати знову відпочити, бо дуже ж серйозна гра. Ми ще вміємо швидко бігати. Я сказала, що у нас дуже гра серйозна. І нам треба дати знову відпочити команда. О, а ми б хотіли подивитися, як ваша команда дуже швидко бігає. Знаєте, ну дуже швидко. Так швидко, що нам навіть і спортзалу не вистачає. А ми стаємо в кінці спортзалу. Відкриваємо широко ці двері і біжимо. Ви так швистили та й оком змигнути. Ви знаєте, ви нас заінтригували. А давайте вони на місці проїжджайте. Знаєте... Легко, правда, для першого разу. Не зрозумів, для першого разу. Для першого разу сьогодні. Просто у нас репетиції... Тренування. А, ну так. Тренування проходять багато разів на день, так? Нічого, нічого, дівчата. Ми все розуміємо. А ну, хай ваша команда пробіжить на місці. Так. Заводу, в пошуках чим би підживитись, облітають місцевий базарчик. Баба Настя, розпроставши спину, розставивши ніжки, знайшла очима блідо-зелений кольор у долара купол церкви, перехрестилася. Слава тобі, Господи! Нарешті добралася!
Усі кажуть, бабка, давай гроші. На шийку. А де я їх візьму? Намалюю чи що? Пенсії тієї, ну і їхньої пенсії. Оце ж і мусиш на старості літ торгашкою стати. Бумаги, подарунок бумаги оті. Є, взяла, слава Богу. 2 місяці ж за ними ходила. Патенти там різні, довідки, дозволи. І на ті довідки ще по 115 довідок. Так, нарешті, все зібрала. Ну, з Богом, почну. Пиріжки! Гарячі пиріжки! Кому пиріжки? Пиріжки. Хай, Бог милує, чи німці в городі? Всю, бабка, які німці? СС – десантстанція. А у свадьбі? Дозвіл від санстанції є? А як же? Щас найду. Так. Ось. Дозвіл санстанція підписано. Так, дійсно є. А санітарна книжка? Так, ось цього дивіться. Бачите, точно, вона. Точно, санітарна книжка, так, тут буде. А фотографія? Є. І фотографія є. Все є. Аналіз на ці пиріжки є? Який аналіз? Який аналіз? Ферштейн-Віхте. Будем оформляти штраф. Тому що я треба аналіз на нітрати, на сальмонельоз, на глютен. А як ви думаєте? А хіба він що потрібен? Ну а як, звичайно, ну а як можна без аналізів немає? Так, будемо оформляти штраф. Так, буду йти. Як ще? Ви мені скажіть, де ті аналізи проклятущі роблять? Я зараз же швиденько збігаю і зроблю. Конотопі в нашій лабораторії, в порту, по понеділках з 2 до 3. Так я же ж по понеділках, а сьогодні ж субота. Ну, а в мене ж пиріжечки, а вони ж гарячі, духм'яні. Да. А ви точно знаєте, що в них нема нітрату? Ні, нема. Ви знати попробуйте. Ну, зараз попробую. О, цьому точно нітратів немає. Ага. Добре. О, бачите, та я ж казала. А в отих? І ці такі самісінькі ж, з однієї соромні. А ви впевнені? Аналіз покаже. Давайте візьмемо на аналіз. Кілька штук. Я думаю, десятка півтора вистачить. Давайте, давайте. Турбота про здоров'я людей – наш найсвятіший обов'язок. Сипте, сипте. Ну дивіться, я зараз піду робити аналіз, а ви тут торгуйте. Але якщо щось не вийде, я прийду вас найду. Аудитор. Ого, нагріб пиріжків, есесовець проклятий, щоб тебе вдавило. Пиріжки, гарячі пиріжки, кому пиріжки? Гей, бабунька. Вам що, пиріжків? Ага. Підписи пиріжків. Будьте здорові. Патент є. А як же? Ось його, дивіться. А код? І код, ось він. А довідка? Я як же, ось його вона. А довідка? І ця є, дивіться. А що у вас? І ще 15 штук усяких, дивіться. Забирайте всі, усе є. А що, можна йти, так? Да? Так, ні. А пиріжки ви де печете? Туди. Печете. А топите ви чим? Ну, звісно ж, чим. Дровами. А патент на дим заплатилась. На дим? Вчора вечорі пили, та не чули. Тоді ваш
бачите, яка в мене весна праця. Учора ж цілісінький день під дощем. Та за таке ж треба молоко давати і за шкідливість заплачувати. Мені краще грошити. Та я ще ж її 5 гривнів не вдогувала. А ще не запросиш. І з капустою, і з картоплею, і з сиром, і з повидлом. Ну, ви знаєте, мені краще з м'ясо. Ну, все рівно, сир-то. Будьте здорові! Ох, і покарає мене Господь Бог за мою доброту. Сирка, ви не постійте! Чхуть-хуть-ху на тебе, мікроба проклята! Чхуть-хуть-ху! Зачхала мені всі порошки! Чхуть-хуть-ху! Дай 5 гривень! Отчепися! Гарячі пиріжки! Отчепися! Пиріжки гарячі! Я хочу пиріжки! Гарячі пиріжки! Кому пиріжки? Які тобі там 5 гривень? Пиріжки. Я шукати тебе пожежник, стане там і вчи. Пиріжки, гарячі пирожки. Громадяночко, громадяночко. Вам що, пиріжечків? Інспектор пожежної охорони Савичан, пов'язок Капулінець. По чому нарушаємо? Що нарушаємо? А, щас ми розберемося, що ми тут нарушаємо. Так. Корзина дерев'яна? Тю. Ну, звісно, дерев'яна, що не видно. Понятно. Вогня захисним составом пропитували? Ні. Хорошо. А що в корзині в нас тут? Пирожки. Пирожки, ага. На олії жарно? Ну, звісно ж, на олії, а на чимось. Хорошо, навіть дуже хорошо. І що ж тут хорошого? А хорошо те, що з вас 500 гривень. Матіночки, а за що? А пункт 245, частина 2, хранення горюче-смазочних матеріалів, дерев'яної тари, не пропитаний огнезахисним составом. Так що ж це? Так самі що ж це? Ну тоді з вас... Я і 10 гривень не торгувала. Так тоді все одно з вас 100 гривень і передписання. Не бійся. А може вам пиріжками? Ага. Ох і добрі пирожки. Гарячі, рум'яні, пахучі. А ну кинь. І ще оцих ще. Ага. Оцих. Так. А по чому вони у вас смачно пахнуть? По 5 гривень взяла. Сколько? По 5 гривень! Так это же грабеж серед бела дня. А ну-ка йди ще. Ну давай. Все, хватит. Достаточно. Так, доці, побачила я. Так. А, стой. Предписание ж. Предписання ось цього. Предписання обов'язательне. При торговлі пирожками ви повинні мати при себе відро з піском, огнетушитель і багор. Багор? Да. Так, подождіть. Що? А багор навіщо? А пирожки в пічі, з печі доставають. Ставить, доченька, побачила, як треба пожати попросити? Пошіть, хлопці. Немає. Оце так наторгувала. Лишився один пиріжок. І той холодний замерз уже. Пиріжок! Кому холодний пиріжок? Пиріжок! Кому
крути здесь новенькое. Тебе крыша не нужна. Ага, а ты звідки знаєш? Другий рік нас тече, а шахтара нема. Какой шифер? Ну, звісно, який. Звичайний, 1 метр 10 на 1 метр 70. Судя по габаритам, серйозний какой-то братан. Ну я что такого не знаю. Зайдет мне, наверное, какой-то. Слухай, а ты случайно плотник будешь, не? Какой плотник? Ты что, бабулька? Я фаза, местный авторитет. Ты что? Меня каждая собака вон за той трубой с подзаводской знает. Так что, бабулька, с тебя 1000 баб. Чем? А нашему не тех бабу гонять? Не понял. Если не будет бабок, я своих качков пришлю. Они тебе крышу проломят. Какие такие все пачки? Ну, мой нафас. Братаны мои, каждый 7 на 8. А-а-а, ваши браты, а? За гробу я не дал таких братьев. Ай, Бурмон, а шо померли? Мурмон, нафас. Я смотрю, ты вообще не лежаешь в стену. Ты что? Да ну, а чего ж я поеду? Я у меня лесопеда и того ж нема. Ну ты, бабуля, совсем 0 на 2. Какая лесопета? У меня самого скоро крыша поедет. Аж проголодался. Что там у тебя? Лежок с повидлом. Візьми, милий, його все рівно вже ніхто не купить. Ну давай. Сколько з мене? Бери так. Він останній, та ще й холодний. Да ну, он же труда стоїть. А якщо труда, значить баксом. Я то мене здесь долар завалявся. А, в мене ж таких грошей і здачі нема. Ох, яка вкусна пахнет. Ладно, бери десятку. Да що тут десятка? Держи сотню, коль фаза на ноль ушла. Держи. Та подожди, а мова не крадені. Чому ще їх фальшиві? Ну ти мене обіжаєш. Настоящие. У братви в карты выиграл. Так що бери-бери, я сьогодні в пацанов еще виграю. Ну треба ж. Хоч одна ж порядна людина знайшлася. Тепер точно ж наших хвор вистачить, правда? О! На сцену запрошується драматичний колектив Тернівського сільського будинку культури «Закоморна Мава». Керівник Тамара Закоморна. Дівчата! Ну нарешті ми отримали тепло! Ура! Ну що, може в клуб? Непогана ідея! То що ж ми чекаємо? Поїхали! Алло, мам, привіт! Мам, у мене все добре! Мамо, я тепер у тебе лікар, ти будеш пишатися мною! І я завжди, завжди буду поруч! Я зараз. Зачекай. Алло, мам. Мамо, я виходжу заміж. Він обов'язково тобі сподобається. І ти полюбиш його як рідного сина. У нас буде найкраще весілля. Мамочка рідна, я тебе люблю. Подивись, які круті фотки. Так, круті, дивись, ось саме тут. Блін, аж не віриться, що все це закінчилося. Не буде ні сесії, ні екзаменів, ні семінарів, ні семінарів. Нічого. Ми віримо. Слухай, а що ти будеш далі по життю робити? Якщо лишуся в місті, влаштуюсь на роботу, потім відкрию свій бізнес і взагалі все буде добре, а ти? А я поїду до мами в село, адже вона зовсім сама залишилася. А я їй буду там допомагати. До мами в село, але ж ти ще молода. У тебе ще стільки можливостей, а батьки своє вже прожили, а тобі потрібно йти за своїми мріями. Але ж... Дівчата, вас ще довго чекають! Чай з чорнобривців,
як отам зграє леле. Тітонька Надія, добрий день! З днем народження! У вас така гарна хустинка, вам так влічить. А це до вас сьогодні гості приїдуть, і діти. А як же? Сподіваюсь, що приїдуть. А дорослі у вас діти? Зараз, Марійко, я тобі покажу. Зараз. Моїх діточок покажу. Ось, дивись. Мої діточки. Оце мій син, бізнесмен. А це мої донечки, працюють на фірмах. Ой, та що це я? Марійко, бери корзинку та побіжи в яблучок назбирай. Буде мамі на варення. Давай, давай. Яблучка я люблю. Мої дітки, серце крається, як згадаю, як давно я вас не бачила. Марійко, там ще! Пам'ятаєте, які в мами були коси?
Мам, як ти рано посидів? Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увесь рушники. Лишайте щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайте щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Дякуємо за прекрасні виступи учасникам театральних колективів.